18 місяців, а саме з вересня 2022 року, включно по лютий 2024-го, у Смілі функціонувала дитяча точка спільно у партнерстві з Смілянським міським центром соціальних служб. За цей час цей простір став місцем сили, підтримки, навчання для багатьох місцевих жителів та внутрішньопереміщених осіб, які знайшли прихисток у Смілі. Тут відбувалося безліч дитячих розваг, розвиваючих занять, тренінгів для дорослих і підлітків. Наразі дитяча точка змінює і свою локацію, і формати своєї роботи. Про це говорили у владних кабінетах Сміли. Дійсно, як каже Інга Вікторівна, що активна фаза проєкту, яка саме законтрактована до лютого місяця, закінчується. Але в нас ще є поля для співпраці. Хочу подякувати за те, що відбулися зміни такі в громаді. Я сподіваюся, що наша рука там теж є, і що вплив проєкту також був. Ми бачили, я вчора вже був неофіційно в новому приміщенні Центру соціальних служб. Просто супер, теж за це дуже дякую. Ми ще докладемо трошечки зусиль для того, щоб дооблаштувати приміщення. Ми активну фазу закінчуємо. На жаль, фінансування буде не в таких обсягах, але ми ще працюємо в березні місяці з метою додаткової закупівлі обладнання того приміщення, яке виділяється для роботи психолога і для інтеграції точки. Я знаю, що ми говорили з Інгою Вікторівною, що точка далі все одно буде продовжувати функціонувати, бо знаю відгуки від людей, які туди приходять, що ці відгуки достатньо позитивні. Жодного негативного відгука я не зустрічав. І навіть по формам зворотнього зв'язку, там де є можливість анонімного звітування, то таких скарг взагалі не було. Тому я сподіваюся, що результати проєкту втішні. І для мене вони точно втішні, але я сподіваюся, що вони втішні і для громади. Тому ми будемо говорити про договір, про співпрацю ще на місяць, але вже безпосередньо з Інгою Вікторівною, як з представником Центру соціальних служб, для того, щоб ми могли розвинути і посилити послугу профілактики, в рамках якої якраз і працює дитяча точка і буде працювати надалі, і саме з посиленням на роботу і з молоддю, і на посилення роботи психолога, і на посилення роботи фахівців. Ми також зараз ведемо перемовини щодо потреб для облаштування. Ми визначили потреби. Зараз чекаємо підтвердження від основного нашого донору можливості закупівлі цих, і далі будемо ще співпрацювати. Я дякую, пане Дмитро, за хвальні відгуки. Я хотів би особисто подякувати вам, як керівнику цього проєкту. Ви нам надали, надали такий поштовх. Ми цей поштовх підхватили, і за той період, що ми пропрацювали, ми дійсно багато зробили для громади. І це лише початок. Навіть при відсутності фінансування міська рада знайде достатній фінансовий ресурс для того, щоб ця точка вона залишилася працювати. І ця точка вона буде працювати. Те приміщення, яке ми доробимо, нам залишилося, вже будемо казати, там є форс-мажор певний, ми його доробимо. Воно все буде суперово, ми будемо надавати, будемо казати, послуги. І я надіюсь, що наша співпраця з ЮНІСЕФ, вона залишиться в будь-якому випадку, з фінансування, без фінансування. Нам комфортно було з вами працювати. За ту допомогу, за ті консультації, які ви надавали, воно вам просто щира подяка від міського голови, від мене, від всього нашого міста за ту роботу, яку ви провели. Нам було дуже почесно представляти в вашому обличчі, в обличчі партнерства кожній родині. Да, передавайте Василині Дебайлу наше персональне подяку вашому керівнику. Фонд ЮНІСЕФ – це той фонд, який знайшов в вашому обличчі надійних, відверто професійних партнерів, і ми дуже горді, що ми продовжили цей професіоналізм в нашому місті. Чекаємо ваших пропозицій надалі, щоб ми були для вас, були вашим обличчям в нашій громаді, а ви були нашим світочем, таким, який би світив нам далі в реалізації наших проєктів. Дякую. Ще хочу сказати, що у вас є дуже така особливість, у вас є дуже багато дійсно крутих професійних спеціалістів і тренерів, які працюють у Інги Вікторівни. І це особливість громади, що сили і ресурси тут дійсно реально дуже серйозні. У нас дійсно на сьогоднішній день в центрі соціальної служби підібралося
Ну, команда, я не побоюсь такого слова сказати, вони фанати своєї справи. Да. От Інга Вікторовна десь тільки щось почула, десь тільки направила, що тільки хоп, вони загорілися, написали один грант, виграли другий грант, вони, ну, тобто, таку кількість проєктів, які написав Центр соціальних служб, ну, ні одна установа, я думаю, ну, цим хвастатися не може. Ми над цим працюємо, є вогник, є саме головне бажання. І ми дякуємо, що є підтримка, тому що без підтримки, яка йде від вас особисто, від влади, ну реально в місті без підтримки було б просто неможливо. І це найтакий реальний і ощутимий знак в громаді, коли виконавці, надавці, надавачі послуг і громада працюють в одному такому напрямку, в одному дивляться майбутнє. Я думаю, що у нас буде хороша реалізація. І послуги, які ми запроваджуємо, будуть потрібні громаді і будуть якісні. Смілянський центр соціальних служб змінив своє місце знаходження. Незабаром обіцяють презентувати громаді свою роботу у новому приміщенні.